Євген Маланюк. Вояки. Пам'яті Василя Тютюнника. Хай нерухомо ми стоїм, чекаючи страшного знаку, так сотня крізь гарматний дим готується зустріть атаку. Просвердлюючи зором даль і нашорошуючи ухо, аж заговорить люта сталь і завирує завірюха. Уста затиснуті горять, затіплені скрегочуть зуби, та в пурпуровім часі згуби рука не змучиться карать. Набряклий м'язень не тремтить, так в кулеметі пружно звинна чекає на останню мить замком затиснена пружина. Переможного миру вам!